Селянам тепер не доведеться їхати світ за очі у райцентр, щоб отримати лікарняний. Кожна об'єднана територіальна громада створює свою мережу медзакладів на базі старих амбулаторій та поліклінік. Тож мешканцям віддалених населених пунктів можна буде дістати довідку чи пролікуватись у значно ближчому закладі. На Дніпропетровщині уже зареєстрували 6 таких мереж із 34. Першу створила Сурсько-Литовська територіальна громада. Решта подали заявки і мають пройти акредитацію до кінця 2017 року. Такі зміни мають і полегшити життя пацієнтам, і підвищити рівень медичних послуг, адже сприятимуть обміну досвідом між лікарями та амбулаторіями. Крім того, в рамках децентралізації територіальні громади дістали право залучати молодих медиків. Їх заохочують до роботи в сільських лікарнях надбавками до зарплатні чи земельним наділом. Крім того, віддалені медзаклади планують оснастити новим обладнанням. У 2018 році на посилення сільської медицини по всій Україні уряд виділить 4 мільярди гривень. Ми маємо дві форми організації центру первинної медико-санітарної допомоги в об'єднаних територіальних громадах. Одна форма, коли ця структура створена в межах громади і обслуговує мешканців цієї громади. Інший варіант, коли центр первинної медико-санітарної допомоги, який знаходиться в одній із об'єднаних територіальних громад, стає хабом для всіх медичних закладів сусідніх об'єднаних територіальних громад. Ці громади підписують між собою такий собі договір, міжмуніципальний договір. І реєстрація цих договорів дозволяє поєднувати бюджетні кошти різних об'єднаних територіальних громад для формування зручної для них системи надання медичних послуг.